За 157 мільйонів доларів продали з молотка найбільшу картину італійського художника Амадео Модільяні. Торги відбулися напередодні у Нью-Йорку. Полотно «Оголена, що лежить» стало четвертим серед найдорожчих творів мистецтва, які коли-небудь продавали на цьому аукціоні. А Амадео Модільяні – рекордсменом серед художників. Бо аж дві його картини сягнули ціни понад 150 мільйонів доларів. 2015-го за 170 мільйонів продали інший його портрет оголеної жінки.